Вітаю, друзі! Ну що, палають чергові склади Wildberries. І, до речі, палають ще і свиноферми, великі свиноферми великого російського концерну. І бачу, що велика кількість українців не розуміє, а чому невідомі, але дуже-дуже позитивні дрони б'ють по складах Wildberries або по великих логістичних центрах. Окей, стисну, поясню, але щоб ви розуміли, це надважливі цілі, які сьогодні руйнують не лише економіку Росії, а ще й логістику і забезпечення російської армії. Декілька місяців тому я вказував на необхідність наносити ударах по складах Wildberries. Я говорив про це в ефірах з Сергієм Кривоносом, вказував в ефірах з Ігорем Лапіним, з іншими. І нарешті, ну що я можу сказати? Я не знаю, чи це мене почули, чи хтось сам займався моніторингом цього питання і зрозумів, наскільки це важливо. Але нарешті бачимо, що імперія Wildberries на Росії руйнується. Справді руйнується. До речі, зразу скажу, це руйнування можна припинити миттєво. Просто для цього треба припинити війну Росії проти України. І тоді не лише склади Wildberries перестануть палати, а й просто життя зміниться на краще для всіх. Але схоже, що на Росії цього поки не хочуть і не планують. Тоді, що ж таке Wildberries для Росії і росіян? Бо це різні речі. Перше, це держава і там питання бюджету. Друге, це громадяни, які, хоча ні, тут не громадяни, тут користувачі, які користуються сервісом і отримують не лише комфорт в забезпеченні, а й можливості, великі можливості. Для споживачів це найбільший маркетплейс Росії з найкращою обробкою, фулфілментом та логістикою. Для бюджету Росії це надходження. У 2022, 2023 і 2024 роках сумарні податкові відрахування головної структури Wildberries до бюджету Росії ставали приблизно 70 мільярдів рублів щорічно. В минулому році сума сплачених податків збільшилась майже вдвічі. При тому Wildberries – один з найбільших платників податків на Росії. А ще до статистики не входять податки, які зобов'язані сплатити самі продавці, селери. Тож сума надходжень до бюджету Росії значно більша. Тоді збільшується і сума, яку Кремль може використовувати для забезпечення російської армії. Але це лише частина загальної картини. Wildberries займає важливе місце в системі логістики та забезпечення російської армії. В їх асортименті не лише у наявності бронежилети, комплектуючі для дронів, оптоволокно чи засоби зв'язку, а й можливості швидко та оперативно доставляти це споживачу, вбивцям в армію окупантів. І для того, щоб ви розуміли, там є величезний асортимент всього, що потрібно росіянам для виконання їх окупаційних завдань на території України. І це треба розуміти. Нема складів, нема забезпечення, нема складів, нема можливості оновлювати асортимент і наповнювати бюджет. А ще Wildberries – це робочі місця, можливість росіянам виплачувати кредити, велика кількість супутних бізнесів, які обслужують Wildberries і все, що є поряд. Тому, враховуючи все вище перераховане, руйнування складів Wildberries – це руйнування величезного сегменту в російській економіці. Розумієте? Це фактично знищення однієї з частин табуретки. Одну ножку підрубили. На трьох ще сидіти можна. Але якщо вибивати кожну наступну, то тоді табуретка перестає бути собою і просто перетворюється на брух. Давайте відверто казати. Більше того ж, після ударів по Wildberries будуть наслідки і для інших бізнесів на Росії. Після системних прильотів, до речі, щоб ви розуміли, вже по їх складах вже є помітні моменти для інших схожих бізнесів. Наприклад, після прильоту по Wildberries у середу, вчора,
почали падати ціни на акції Озон. Вони впали зразу майже на 9%. Всі розуміють, що Озон буде наступний, тому що Озон схожий на забагателю живе за рахунок роботи в Росії і вкладати гроші. Ризиковий бізнес після ситуації з Валбері стає верто менш привабливим для всіх. До речі, оборот з продажу Озон також немалий. З урахуванням послуг він досяг 4 трильйона рублів з гаком у 2025 році і продемонстрував зростання на 45% в порівнянні з попереднім роком. Загальна виручка групи зросла на 63%, для розуміння, склавши 998 мільярдів рублів. За рік майданчик доставив близько 2,5 мільярда замовлень, і серед них теж немала частина – це забезпечення російської армії. Уявляєте собі об'єми, які вони лопатять разом з Валберіс? Уявляєте, скількох російських вбивць в армії вони забезпечують всім необхідним? Тож, коли палають ці склади, коли знищується логістична інфраструктура, коли нема що доставляти цим вбивцям, то руйнується величезний сегмент. Держава не отримує бюджет, гроші на забезпечення армії, армія не отримує товари, люди, які на цьому займаються, не можуть заробити гроші, не можуть прокормити прогодувати свою родину і стають незадоволеними тим, що відбувається війна, бо раніше вона їх чомусь влаштовувала, бо вони на ній заробляли. Падає взагалі вся система. І це дуже добра історія. Дуже добра. І серед тих, хто найближчим часом буде страждати, не лише Вайлберес і Озон, а й велика кількість інших схожих російських маркетплейсів. Також будуть палати і склади величезних компаній, тому що якщо український бізнес страждає, то буде страждати і російський. Тому Озон наступний. А далі красне і біле, хоча якщо Путін почне реальні переговори про закінчення бойових дій, то все це зупиниться. Можливості для цього є. І у Кремля є, залишилося, щоб з'явилося бажання. Більше того, красне і біле, це саме, це не просто мережа наливає, це величезний бізнес. Серед рітейлерів вони на 5-му місці на Росії. А там ще є Магніт, П'ятерочка, всі інше. І коли б'ють по величезним свинофермам, це теж руйнує забезпечення росіян їжею. Це теж треба розуміти. Тож, чи може це зупинити Путін? Звісно, може. Просто треба розпочати переговори. Або, як казав один класик, треба просто припинити стріляти. До речі, в цьому випадку може допомогти. І останнє. Коли хтось каже, а чому ми б'ємо по їх Валберіс, треба бити по ракетним підприємствам, треба бити по виробництву дронів. Так, розумію. Бити треба ракетами. Ракет, на жаль, у нас замало і їх не вистачає. А у дронів є. Ми можемо дронами підпалювати, а нам треба те, щоб вибухала і розривала на частини. Отут треба ракети. І це треба розуміти. У нас достатньо дронів для цього. Вистачить і на МПЗ, і на склади, і на інші цілі. Ракет, на жаль, дуже мало. Попри обіцянки Зеленського про 3000 ракет до кінця 2025 року, ви всі знаєте, що обіцянка є, а 3000 ракет немає. А от дронів вистачає. Тому сьогодні вночі вони знову завітали на Росії, і ми знову бачимо влучення по потрібним цілям. І бізнес у Валберіс закінчиться на Росії, якщо не закінчиться війна. Вибір завжди є. Сподіваюся, що Путін прийме правильне рішення. І не тільки для Валберіс, по всіх напрямках. Подивимось, чи станеться це найближчим часом. Дякую, що дивитесь. Дякую, що аналізуєте те, що розповідаю. Дякую, що підтримуєте канал. Ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте і підписуєтесь. Я сподіваюся, ви це робите. Окрема подяка за те, що підтримуєте Збройні Сили України, тому що ЗСУ понад усе. І це є єдиною силою, яка дає відсіч ворогу, є запорукою майбутнього України. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє.
Дякую вам, Па-па.